схід. Борги шайок кидали в море п'яного. Не має бути між вами таких, які би компрометували себе. Я вірю у вас. Україна буде, бо за нами молодь. Ющенко! Підтримує медицина Тернополя! Бібліотека Януковича! Чи згідні ви з тим? Ганьба ЦВК! Зразу по багатьох каналах телебачення... По багатьох каналах телебачення почався тиск на людей. Було сказано, завтра йти на роботу, йти на навчання, сидіти тихо. Сьогодні я тут, щоб виявити свою позицію. Мені нелегко було вийти сюди, ви знаєте, де я працюю. Виявити свій громадський обов'язок. Зі мною тут сотні студентів-медиків! На початку 90-х років, коли голосували декілька разів, яких декілька разів обдурили, зараз в мене на зв'язку Львів, який вирішив питання політичне. Дівчата Тернополя! Хлопці! Тернопіль! А зараз перед вами виступить полковник, начальник управління. Дорогі земляки, сьогодні я представляю тут...